Друзі дорогі, брати і сестри, всі, хто провідав нас сьогодні, ми вас вітаємо. Час поклоніння нашому Господу і раді з вами провести наше духовне спілкування. Читаємо разом з вами: «Прокинься, моя душа, прокиньтесь, арфи і ліри, світанок примітаємо разом. Володарю, тебе прославлю я серед народів, співатиму про тебе усьому світу, бо праведна любов твоя сягає вище неба, а вірність лине у захмарний світ». Багато що міняється в цьому світі. Багато того, що було колись цінним для людей, воно сьогодні превратилося в ніщо. Багато за що люди поклали життя, пройшов час, і воно абсолютно цього не було варто. Але прославління нашого Господа і поклоніння Господу, воно залишалось і залишається. Христос сказав, що небо і земля пройдуть, все пройде. Господь слави своєї нікому не віддасть. І ми стаємо свідками. Ось, проживши хто 50, хто 30, хто 40, хто 80 років, ми бачимо, скільки перемін, скільки приходило, здавалося, великих людей у цей світ, але вони помирали, і слава з ними угасала їхня. Дивіться, наш Господь Ісус Христос залишається живим, церква Його жива. І Давид говорить, що я на світанку буду славити, володарю, я буду поклонятись тобі, я буду співати тобі. Помолимося Господу. Отче наш, сущий на небесах, ми дякуємо тобі, що чудний твій план спасіння усього людства, божественна премудрість не приходила на розум людям, не бачило вухо, не бачило око і не чуло вухо, що ти приготовив любящим своїм. Це нашого Господа Ісуса Христа, Агнця Божого, про якого говорили пророки. І настав той час, коли наш Господь Ісус Христос прийшов на землю. І всі люди приходять на цю землю для того, щоб пожити. Ти прийшов для того, щоб умерти за гріхи людства і створити церкву твою. І ми стаємо свідками, що все проходить. Багато що втрачає свою цінність у житті людей. Але Слово Твоє, наш Господь Ісус Христос, Він сьогодні, вчора і повіки той самий. Дякуємо Тобі, що Ти кладеш на серце веселитись і радуватись нашому Господі Ісусі Христі, Володарю наш, вся слава належить Тобі, вся хвала і поклоніння Тобі. Благослови наше зібрання в славу імені Твому Святому. Кожну душу благослови. Тільки Ти бачиш і люди бачать, що робляться в них в серці, в душі. І переживання, і тривоги, і хвороби, і розочарування. І зміцнення у вірі. І ми приходимо для того, щоб мати спілкування один з одним із Тобою, для того, щоб не занепадати на дусі, а рухатися вперед. І ти сказав, що ти будь вірний до смерті, я дам тобі вінця. Тому, Господи, хай це служіння буде на славу тобі. Хай наш спів, наша присутність, наші молитви, проповідь, все служить для збадьорення нашого духу, щоб ми слідували за тобою, залишались вірні тобі. Я молю за тих, хто відійшов від тебе, хто впав, у кого немає сили йти за тобою. Тільки ти можеш зміцнювати і повертати, і укріпляти вірі. Країну, в якій ми живемо, благослови, місто, штат наш, церкви твої, дякуємо тобі за чудову погоду, і за чудовий дім молитви, і за чудову церкву, і за чудове родство в нашому Господі Ісусі Христі, і за твою смерть, і за переможнє воскресіння. Возносимо тобі честь, хвалу і поклоніння. Діток наших благослови, молодь, кожному із них пошли добру долю у житті і Твоє благословення. Ми на Тебе надіємося, любимо Тебе, молимося Тобі і поклоняємося Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Брати і сестри дорогі, послухайте мене, зараз буде час привітання. Є декілька методів чи способів привітатися. Інколи ми вітаємося і говоримо «Хай-хай» і на тому закінчилось. Інколи ми вітаємося на уровні інформації – дещо питаємо, які справи. А є рівень,
таких відвертих, глибоких почуттів. Я хотів би, щоб ви привітали один одного. Привітали на уровні глибоких почуттів один до одного і подякували, що ви разом можемо славити Бога. Якщо жінка, чоловік рядом, можете поцілувати їх. Ось, невести, женихи поки не цілуються. Дітки дорогі, привітайте, привітайте. Якщо ви в нас перший раз, будь ласка, познайомтесь, знайте, як звати, щоб ми дійсно мали таке спілкування і могли розширяти наш круг знайомств. Так що хай Господь нас благословляє. Заохочую до загального співу. Друзі дорогі, загальний спів – це не тільки до цієї групи, яка стоїть поруч з нами. Я вас дуже прошу, дітки дорогі, дорослі, старші, саме велике, що ми маємо у протестантських церквах – це загальний спів, де ми можемо разом поклонятися, славити і величати нашого Господа. Тому ми дякуємо, наша група, що ви даєте нам хороший заряд і дароблене натхнення. Благословінь кожному з нас. Ісусу Христу. Одній дитині, коли прийшли в гості, принесли цукерки. І дитина нічого не сказала і пішла. І тато з мамою каже, що потрібно повернутися і щось сказати цьому чоловіку. І дитина повернулася, ви знаєте, пару секунд паузи і каже: до побачення. Друзі, часто в житті ми буваємо такими. І сьогодні в нас
якраз місяць, в який ми живемо, це особливий місяць вдячності. Я сьогодні хотів би вас запросити, заохотити до молитов вдячності. Можливо, ви ніколи не молилися в голос. Скажіть кілька слів Богу в голос. Богу буде приємно і нам. А можливо, ви не можете в голос. Ви дуже shy person. І ви не можете сказати. Це нормально. Скажіть в своєму серці, в вашому розумі. Давайте ми разом подякуємо Богові, щоб сьогодні от від Soul Church туди в небо піднявся фіміам вдячності нашому Богові. Нам є за що подякувати. Нам є за що подякувати. Тому, будь ласка, запрошую вас до голосних молитв, коротких, чітких, направлених. І я закінчу в кінці. Будь ласка. Amen. Амінь. Господи, як приємно сьогодні, що ми зібралися разом. І діти, і батьки, і бабусь, дідуся, всі можуть подякувати тобі, Господь. Ми дякуємо тобі за все, що ми маємо. Ми особливо дякуємо тобі за Ісуса Христа, за Слово Твоє, за страждання, воскресіння. Ми дякуємо тобі за місто, в якому ми живемо, за церкву, яку ми маємо. Господь, ми вдячні тобі за наших рідних і близьких, за достаток, який ми маємо. Ми вдячні тобі за нашу країну, Господь. Ми сьогодні вдячні тобі за труднощі, переживання. Ми вдячні тобі за благословіння. Ми вдячні тобі, що ми маємо тебе, Господь. І цей місяць, особливий місяць, місяць подяки. Ми хочемо віддячити тобі, хоча ми і не зможемо віддячити до кінця, Господь, але подякувати, що найбільше дорогоцінність, що ми маємо в житті, це тебе, Ісуса Христа. Тому ми тебе любимо і ми тобі дякуємо. В ім'я Ісуса. Амінь. Друзі, одна із форм вдячності – це наш спів. Тому заохочую всіх нас до співу, щоб від серця, від душі ми могли сьогодні поклонитися нашому Богові. Будь ласка. Ти Бог любви дарів, на небі є твій дім на вік віків. Ти вічний Бог, співаю я, славляю тебе небеса. Співай, співай, душа, і прославляй свого Отця за дивною любов, за пролиту святу кров. Всесильний, дивний, славний Бог.
обіцяв і вірний він слова. Піднімусь я на крилах небеса, і вічно вже там буду з ним утішатися Богом моїм. Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивною любов, за пролиту святу кров. Займайте, будь ласка, свої місця. Якісь там в холі чи десь позаду, підходьте ближче, тут ще є місця, тому що сьогодні буде дуже важливий і цікавий урок. На цей урок мене підтолкнула моя мандрівка по нашому штату Каліфорнії. Я проїжджав... І в нас в Каліфорнії дуже хороші врожаї. І проїжджав через поля, і я помітив, що вздовж поля одні фермери складають такий кам'яний заборчик. Але він дуже маленький. Він не до самого кінця поля. Я подумав, ну навіщо такий маленький забор? Навіщо фермери складають ці каміння в кінці поля? Як ви думаєте, для чого це роблять фермери? Складають каміння в кінці поля. Давайте зараз послухаємо цю проповідь. І я думаю, що кожен з нас знайде відповідь, для чого фермери складають каміння в кінці поля. Моя тема проповіді називається «Підготовка дорівнює результат». Закон підготовки, він говорить нам про те, що якщо у нас гарна підготовка, у нас буде гарний результат. Я хочу запитати у вас, яка найнижча оцінка в школі? F-. F-. Да? D-. Ну, уявіть собі, найнижча оцінка в школі, коли я вчився, була двойка. І я, у нас була п'ятибальна система. 5 – це найкращий, 2 – це найнижча оцінка. І я хочу запитати, як треба готуватися, щоб отримувати одні найнижчі оцінки? Як треба готуватися? Взагалі нічого не треба робити, правда? Майкл? You have to try? No, you don't have to try at all. Ви взагалі не треба готуватись, нічого не треба робити, і ви приходите в школу, і просто у вас завжди будуть найнижчі оцінки. Ви сьогодні дуже гарно виглядаєте. І я думаю, що перед тим, як приїхати сюди, в церкву, хтось зробив собі таку гарну причосочку, хтось одів найкращу чисту одежу, і ви... Особливо дівчатка дуже гарно підготувалися, щоб приїхати сюди і виглядати гарно. А ви знаєте, щоб виглядати як бездомний і заросший чоловік, що треба робити? Нічого. Нічого не треба робити, правильно. Ви просто нічого ніколи не робіть, і ви будете виглядати як заросший бездомний чоловік. А ще я хочу задати останнє запитання. Щоб бути грішником, що треба робити? Правильно. Просто живи, як живеться, і нічого не роби, і ти будеш грішником, і попадеш свій час в ад, і будеш там горіти вічно. Але для того, щоб мати хороші оцінки, найвищі оцінки, що треба робити? Старатися. Треба старатися, треба дуже багато готуватися, щоб виглядати гарно, щоб бути багатим. Що треба робити? Треба працювати і готуватися, працювати над своїм зовнішнім виглядом і працювати на роботі, щоб заробляти кошти, правда? Це контраст бездомний і багатий чоловік. І контраст грішник і святий. Що треба робити?
Щоб бути святим, також треба працювати. І от зараз я хочу прочитати вам історію, яку Ісус Христос розказав як притчу своїм учням і всім, хто його слухали. Ви готові? Всього 5 віршів. Я можу розраховувати на вашу увагу, Марк? 5 віршів з Біблії. Готові? Давайте послухаємо. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння, не мавши, посохли. А інші попадали в терен. Це такі будяки, рослини великі. І вигнався терен і поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили. Одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Підніміть руки, в кого немає вух. Усіх нас є вуха. Ой, гайс, ви не, трошки не на тій хвилі. У всіх нас є вуха. Давайте будемо уважно слухати. Ісус Христос навчає нас сьогодні через ці слова, що для того, щоб принести врожай, щоб зернятка принесли врожай, треба попрацювати над землею. І отак наші фермери каліфорнійські, вони їдуть і роблять землю м'якою, щоб коли зернятко туди попаде, воно принесло багато врожаю. І коли вони їдуть на тракторі, їм попадається каміння. Вони беруть це каміння і везуть його в самий кінець поля, там, де вони нічого не сажають. І таким чином вони складають там це каміння, і виходить такий заборчик. Не для того, щоб від когось загородитись, а для того, щоб це каміння не заважало зерняткам проростати на полі. Також фермери позбуваються від всяких будяків і так далі. І роблять землю м'якою, щоб зернятка виростали і принесли плод. І знаєте, в духовному житті, в духовній сфері так само. Кожен з нас в нашому серці має таку ділянку, яка похожа на поле. І якщо нічого з цією ділянкою не робити, яка вона буде? Вона буде кам'яниста, вона буде наповнена всякими будяками, і вона буде затоптана. Істина сьогоднішньої моєї проповіді в тому, що існує закон, підготовка дорівнює результат. Якщо ви хочете в своєму житті мати хороший результат, це касається і дорослих також, якщо ви хочете мати хороший результат, ви повинні готувати своє серце. Готувати своє серце означає позбавлятися від всяких непотрібних речей, можливо, якісь відео, які ми дивимося дуже часто, смішні, але вони не корисні, не потрібні. Можливо, якісь погані компанії, чи, можливо, ігри, які ми часто робимо. Все це формує таку суєту навколо нашого серця і робить наше серце схожим на дику земельну ділянку, де нічого не може вирости. Але для того, щоб Слово Боже попало в ваші серця, Деніл, для того, щоб Слово Боже попало в ваші серця і виросло, і принесло гарні плоди, треба працювати над своїм серцем. Ви знаєте, я хочу, щоб сьогоднішній урок контрастів таких від двоєшника до відмінника, від бездомного до багатої людини і від грішника до святої людини, щоб цей урок ви запам'ятали на все життя. І основна ціль – це щоб ми готували своє серце. Зараз ви підете на недільну школу, а дорослі будуть слухати проповідь. Ви знаєте, давайте зараз станемо всі разом і помолимось, щоб Господь поміг нам наше серце відкрити, щоб воно було м'яке і здатне сприймати Боже зерно. Окей? Я попрошу мікрофон.
Давайте кілька рядів з перших помоліться. Помоліться, будь ласка, щоб Господь зробив ваше серце готовим сприймати Боже зерно. Давайте. Амінь. Амінь. Боже, дякую за сім'ю. Дякую, що ти нам все дав. Амінь. Амінь. Боже, дякую за маму, дякую за тата. Дякую, що ми змогли в твій Божий дом прийти. І що ти мені подарував братиків. І щоб всіх було здорові. Амінь. Амінь. Боже, дякую за все. Амінь. God, thank you for this day. Thank you that we could come here and learn more about you. Please bless us at Sunday school and for the upcoming week. Amen. Amen. God, thank you for this day. Bless us at Sunday school so we can learn something. Amen. Amen. Боже, дякую тобі за цей день. Боже, дякую, що ти нам дав можливість сюди приїхати і бути в церкві. Амінь. Амінь. God, thank you for this day. Amen. Amen. God, thank you for this day. Amen. Amen. Боже, дякую за цей день. Дякую, що ми можемо сьогодні прийти в церкву. Бо все, як ми можемо зараз йти на Sunday school. Бо все ж ми могли навчитися більше про тебе. Амінь. Амінь. Боже, дякую за все, що у нас є. Сохрани нас, де ми будемо. Дякую за мою сім'ю, за те, що в мене є церква, в яку я можу ходити кожну неділю. Амінь. Амінь. Боже, дякую, що ми тут усі є, що ми змогли про тебе слухати. Дякую, що я сьогодні зможу піти на недільну школу. Амінь. Амінь. God, thank you for this day. Bless us on this school for nothing happened over there. Thank you for you gave us everything. Amen. Боже, дякую за цей день. Посили church. Дякую, що ми можемо бути тут. І дякую за мою сім'ю. Амінь. Амінь. Боже, дякую тобі за цей день. Боже, благослови нас, що ми не були двоєчниками, що ми працювали важко, що в нас було все получалося. Дай, що ти нам допомагав, що в нас все получалося. Боже, благослови нас на цю недільну школу. Боже, дякую тобі за все. Благослови нам і надалі. Амінь. Боже, дякую, що дав ще день ще босись, буде хорошо. І дякую всіх, просто, що ми не будемо твої, яким просто, що ми важко роботали, просто на Sunday school. Амінь. Боже, дякую тобі за сьогоднішній день, за те, що в нашій церкві є багато дітей. Я прошу, Господь, благослови серце кожного із нас, і дітей, і дорослих, щоб ми готували свої серця і забирали звідти все лишнє, щоб слово Твоє, яке попадає в наші серця, воно приносило добрий плід в нашому житті. Будь за все прославлений, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зараз ви можете йти на недільну школу. Дорослі, будь ласка, сідайте. Доброе утро, дорогая церковь. Очень приятно быть сегодня в этой церкви. Скажу как комплимент, что действительно здесь чувствуешь себя как дома, в семье. У вас это большое преимущество. Меня зовут Никита Исаков. Я музыкант, приехал к вам в гости из Киева, из Украины. И огромное преимущество сегодня послужить вам музыкой, пением и прославить Господа в этих песнях. Спасибо за эту возможность. Тебе приду, все расскажу.
Бесконечный мир обрету. Я преклонюсь пред Тобой, Иисус. Открою сердце и помолюсь. Я недостоин любви Отца. Всемогущий, прости меня. Всемогущий, прости меня. Теперь могу увидеть свет, любовью Бога согрет. Провозглашу на целый мир, Иисус мой грех победил. Я лишь посланник Христа Царя, я лишь свидетель Его любви. Я расскажу о Его делах и что Он обещал прийти, и что Он обещал прийти. Я лишь посланник Христа Царя, я лишь свидетель Его любви. О, я расскажу о Его делах и что Он обещал прийти, и что Он обещал прийти, и что Он обещал прийти. Слава Господу! Знаете, надежда на скорое пришествие Господа нас согревает, наше сердце, что когда-то все будет иначе. И за это слава Господу. В нашей жизни есть добрые люди, которые нам помогают, которые оказывают какое-то влияние. Так и в моей жизни получилось, что, оглядываясь назад, ты понимаешь, вот этот человек каким-то советом тебе помог, этот каким-то влиянием, кто-то тебя вдохновил, кто-то тебя утешил, как кто-то вообще помог выбрать путь, ну, свой жизненный. И я так благодарен Богу за добрых людей, и я верю, что Господь действует через людей. Вы верите в это? И следующая песня, которую хочется исполнить, она так и называется «Добрые люди», и она посвящается всем добрым людям, которых мы встречали в нашей жизни. Я думаю, когда будет звучать эта песня, вы вспомните про своих родных, может быть, родителей, может быть, друзей, которые тоже повлияли на ваше сердце, на вашу жизнь. И пусть Господь будет прославлен также через добрых людей. Города, сколько разных людей вокруг. Кто-то вдохновлял, кто-то утешал, ну а кто-то помог найти путь. Я их участие заметил. Добрых людей на планете. Добрые люди, словно огни посреди ночи, радость разбудя от чистоты души своей. Добрые люди, Божьей любви отражение. Добрые люди, благословение. Через все года нужные слова обязательно сохраню. Кто пример давал, к небу направлял,
их советами дорожу. Я их участие заметил. Добрых людей на планете. Добрые люди, словно огни посреди ночи, радость разбудят от чистоты души своей. Добрые люди, Божьей любви отражение. Добрые люди, благословение. Добрые люди, словно огни посреди ночи, радость разбудят от чистоты души своей. Добрые люди, Божьей любви отражение. Добрые люди, благословение. Благословение. Аминь. Слава Господу. Слава Господу за добрых людей. Также хочется сказать, что, пользуясь случаем, все мои песни недоступны на интернет-платформах YouTube, Spotify, iTunes. Вы можете по QR-коду перейти, слушать и делиться с друзьями. Знаете, самое главное, чтобы вы понимали, эти песни не только для нашего назидания, но они как бы это как целый евангельский проект. Мы можем поделиться с друзьями этими песнями, и я верю, что они могут оказать какое-то влияние. Также и после служения, если у вас есть желание поддержать творчество, можно приобрести диск, но об этом чуть позже. А сейчас хочется еще одну песню спеть, которая дарит нам надежду. Эта песня пропитана Евангелием. Очень хорошие слова, которые касаются моего сердца. Автор текста к этой песне — известная христианская поэтесса Ольга Бокова, поэтому очень приятно, что она поучаствовала в этой песне. Следующая песня «И все же для славы Господа». Ты в окно, твоей душе все равно, там зима или лето, потому что ты не смог добиться мечты, потерял ее где-то, и все же есть выход, поверь, лишь открой Иисусу дверь, Он тебя прощает, душу исцеляет, радость воскрешает, счастьем наполняет, Он дает прозрение, дарит вдохновение и свою мечту вдруг в нем найдешь ты друг. Даже если страх так крепко держит в руках, а на зов нет ответа. Если в жилах дрожь и в сердце силы на грош, не дождаться рассвета. И все же
круг, в нем найдешь ты друг. Он тебя прощает, душу исцеляет, радость воскрешает, счастьем наполняет. Он дает прозрение, дарит вдохновение и свою мечту вдруг. Тебя прощает, душу исцеляет, радость воскрешает, счастьем наполняет. Он дает прозрение, дарит вдохновение и свою мечту. Воскрешает, счастьем наполняет. Он дает прозрение, дарит так навеки. И свою мечту вдруг в нем найдешь ты, друг. В нем найдешь ты, друг. Давайте подякуємо Нікіті. Слава Богу. Нікіта, ще одну пісню. Да, ще одну, давай пісню. Друзі, він гостює тут в Сполучених Штатах Америки, неодружений, 26 років, без вредних привичок. Ви знаєте, багато не їсть, ви бачите по ньому. Нормально творча людина. Тому, Нікіт, ну я так роблю рекламу на всякий случай. Може, вже Ерік жениться, і ти женишся, бо я бачу, у вас щось є спільне. Знаєш, ні Ерік, ні ти. Друзі, ми нікого не качаємо тут зі сцени, і щоб ви могли зрозуміти, ось ці молоді творчі люди – вони роблять те, що Бог дарував який їм талант. В нього є диски, і ці диски – це не для того, щоб взяти і заробити якісь кошти, а це для того, щоб ось мати для них якісь моменти фінансової збудови, щоб їхній талант і дар міг розвиватися далі. Тому навіть моя дружина, вона сьогодні не в церкві, онлайн дивиться, і вона каже, обов'язково візьми мені диск, мені подобається. Друзі, якщо ви хочете підтримати ось молоде покоління в служінні, я вас заохочую. Ви можете взяти диск, а можете не брати диск, просто дайте гроші. По-українськи, ви знаєте. Бо українці можуть взяти два диска, дати за один диск гроші. Тут все наоборот повинно бути. Ми вас заохочуємо. Благословіть його, щоб його життя було благословене, він міг розвиватися. І ти тут постій, я ще зроблю об'яви, я на фоні тебе хорошо виглядаю тут. Так що постій. Друзі, у нас коротко, чітко, зрозуміло зараз блок об'яв. По-перше, ми дуже раді, хто сьогодні вперше в церкві «Джерело життя». Ми вас вже бачимо, є люди, які нещодавно приїхали, ми ще не познайомились з ними, але я привітався, нам сказали, є друзі з Кента, є в нас гості сьогодні з... Яша, напомни звідки, Міннесота, да? Пенсільванія. Ну, все одно десь там близько. Значить, це Пенсільванія. Є гості з різних штатів. Ми раді вас бачити. Можливо, ми з вами ще не знайомі. Ми вже вас любимо, і ми хочемо з вами познайомитися. І слово, коли я кажу, що ми вас любимо, послухайте, це я на повному серйозі. Ми вас ще не знаємо, але ми вас любимо. А знаєте чому? Тому що Бог любить нас. А той, хто любить Бога, не може не любити інших людей. І це правда. Тому ми дякуємо, що ви разом з нами, і запрошуємо вас, щоб ви поверталися. І взагалі, якщо ви шукаєте домашню церкву, у вас немає сім'ї, куди ви приходили кожну неділю, з ким би ви поклонялися Богу, слухали Слово, де б ви гарно випили кави, поспілкувалися, де б розвивалися ваші діти, де б розвивалися ви, з ким би ви могли служити іншим людям. Все це ви можете знайти тут, в Soul Church, на території і всередині церкви. Ми українці, ми такі, я скажу, не ідеальні. Церква ідеальна, не ідеальні. Ну тут дуже непоганий пастор і хороша команда, яка всім керує. Якщо ви... Дякую, дякую. Ну, пастор – це я, так що дякую. Друзі,
я жартую, це тільки жарт. Ми дуже хочемо, щоб ви були, відчували себе частинкою. У нас ввечері ще одне служіння, англомовне служіння, в 6-й годині. Ми вас всіх заохочуємо. Під час англійського служіння в нас є дитячий хор. Ми не змогли знайти, де зробити співанку для дитячого хору. Ви знаєте, я зараз зрозуміло, що, напевно, вже нічого не поміняється. По-перше, коли батьки не хочуть приходити на вечірні служіння, то коли дитячий хор, то діти живими чи мертвими батьків привезуть сюди в церкву. І нам це подобається. Тому ми вас заохочуємо, що ви приходили на служіння. Після цього діти залишаються на дитячий хор, а ви після цього перепарковуєтеся в дворик поруч. Там вогнище, хітери, зручні місця, кава, чай, перекусити, спілкування. Ви не уявляєте, як ви зарядитеся до понеділка для того, щоб прожити весь трудовий тиждень. І в неділю знову повертаєтесь, знову заряджаєте, і так воно йде по колу. А там десь по дорозі з кимось зустрінетесь, познайомитесь, і ваше життя буде ще кращим. Тому ми вас заохочуємо і запрошуємо. Ще одне. В нас в цей рік ми будемо мати служіння на День подяки. Ми говорили про це. В нас є 3 потоки сьогодні. Приблизно за неділю відвідують 900 людей. Ми будемо мати особливе служіння 25-го числа разом, всі 3 потоки. Ми напросилися в церкву, яка поруч з нами, Дом Хлєба, House of Bread, і вони нам запропонували приміщення, і вони дали нам можливість, що ми зібралися всі разом. Тому 25-го числа о 12:30 ми всіх вас чекаємо, це четвер, на території Дом Хлєба. Послухайте, це не просто служіння. Не уїжджайте з вашою родиною, з сім'єю. Тому що Thanksgiving, знаєте, всі хочуть кудись десь уїхати. Не уїжджайте. Вам сподобається це служіння, це буде особливе служіння. Ми зіберемося разом, подякуємо Богові. І ще один челендж. І ми хочемо просити всіх нас, щоб ми на День подяки, ось коли зберемося нашими родинами, запросіть одну незнайому сім'ю з вашою родиною. Я знаю, багато є людей, які не мають де провести День подяки. Запросіть їх до себе в гості. Відсвяткуйте з ними, подякуйте Богові за життя, познайомтеся. Це буде благословенням для вас і для вашої родини. Друзі, далі в нас наближається Різдво незабаром. Різдво у нас теж буде нестандартне. Подивіться на екран, в нас буде ось 4 такі служіння. Перше служіння 24-го, це Святий вечір, 2 потоки. Будьте уважні. 2 потоки, 6 і 8 година, буде дитячий виступ, подарунки для дітей, для них ціла вистава, буде дуже гарний час. Беріть ваших сусідів, друзів ваших, знайомих, приводьте на дитячий цей івент. 25-го числа ми всі спимо на День Різдва. Щось не бачу задоволених облич. Ніхто не хоче спати. Ну, брат Богдан, звісно, вже після 50 вже не дуже спиться, мабуть, я не знаю. Хоча я чую різні історії. Ми хочемо, щоб 25-го числа в нас 3 дня in row получається служіння, що ви провели з родиною, з сім'єю. Якщо у вас немає родини, сім'ї, знайдіть. Якщо немає, підійдіть до мене, ми вам підскажемо. Послухайте, а якщо ви не хочете, відвідайте іншу церкву. Це буде благословенням для вас, буде благословенням для іншої церкви і буде благословенням для нас. Тому що ми бажаємо, щоб 25-го ми провели час в сім'ях наших. Я не знаю, як ви. Коли останній раз ви на бекярді сиділи хоча б 30 хвилин, просто пили чай і просто в тишині провели час з Богом? Не часто виходить тут це. Ми всі бізі. Life busy. Все крутиться. Ми пропонуємо 25-го числа, проведіть з родиною, подякуйте Богові. Чоловіки, прочитайте історію Різдва, прочитайте, що відбувалося на Різдво. Розкажіть вашим дітям, як ви святкували в дитинстві Різдво. Розкажіть, як їздили на Коляду. Ми знаємо, як їздили на Коляду. Як каталися на санках, прив'язували до машини в селі, де колядували, віруючі приїжджали. Як забори зносили цими санками. Розкажіть, як, ну, вам, ну, не все розказуйте, але розкажіть те, що можна розказати. Те, що було цікавим. І 26-го числа в нас буде 2 потоки в неділю, і одне служіння буде вечірнє, це особливий концерт буде о 7-й годині вечора. Ми вас запрошуємо на різдвяний ось концерт, де ми разом зможемо поклонятися нашому Богові. Друзі, в нас буде гарний івент, наближається мюзикл для наших жінок. Будьте уважні, ось він відбудеться 11 грудня. Тема його «Тільки його благодаттю». Дорогі сестри, ми хочемо, щоб ви відпочили. Чоловіки, ніяких планів, ніякої рибалки. Риба взагалі 11 грудня не буде клювати, повірте. Ми залишаємося з дітьми на хазяйстві, на дежурстві. Треба зварити червоний борщ, це до пастора Сергія. Якщо пожарити яйця, можливо, щось там намазати хліб, авокадо, це до мене. Ви знаєте, все повинно...
ми повинні наших мам, дружин, дочок відпустити, щоб жінки мали особливе спілкування. Ми заохочуємо вас, щоб наші мами відпочили. Ви знаєте, що вони зайняті з дітьми. Це велика робота. Тому ми заохочуємо і просимо вас, щоб ви, будь ласка, попіклувалися про це. Ви можете зареєструватися, всі деталі в нашому епі. А зараз, друзі, з днем народженням Діана Барабаш, Маріна Дорошенко, Андрій Дуда, Петро Рябий і Ема Коман. Хто є? Підніміться, будь ласка, щоб ми вас побачили. Підніміться. Підніміться, щоб ми вас побачили. Нікого немає, серйозно. Ще раз, Маріна Дорошенко. Точно є в залі. Маріна, піднімайся. Ну що ти? От дякую. Давайте ми всі привітаємо їх. Друзі, ми вас вітаємо з днем народженням, бажаємо Божого благословення. А тепер ще одна річ. В нас є частинка нашої сім'ї в Росії. Можливо, ви не знаєте. Ця людина 3 роки, на протязі 3 років дивиться нас онлайн. Щирить нашу церкву, пости, які ми виставляємо. Коментує постійно наші служіння. Ну, я вам скажу, що інколи мені здається, що ця людина більш активна, чим будь-хто в нашій церкві, ось тут локальний, хто знаходиться всередині. І у цієї людини, або я назвав так, заочний член Soul Church, заочний член церкви, нашої церкви, Таня Савченко, в неї день народження. Друзі, якщо можна, оператори, щоб ми відзняли зал, а зараз ми всі скажемо разом, я скажу раз, два, три, ви скажете, з днем народженням, уявіть собі, як їй буде приємно. Я навіть не знаю, в якій, Таня, ми не знаємо, в якому місті ти живеш в Росії, ми тебе запрошуємо в Америку за 3 роки, ось, такого послідовництва ми чекаємо тебе тут, в принципі. Ми тебе не знаємо, навіть і не бачили, але ми тебе любимо і тебе благословляємо. Всі туди. Говоримо в ту камеру. Чи в яку камеру говоримо? В Еріка, всі. Давайте, Ерік, ти готовий, так? Да? Це чистий експромт. Друзі, посміхайтесь, бо в Росії ж дивляться нас. Я ж сказав, не сміятися, посміхаємося. Давайте, на 3-4 з днем народженням скажемо. 3-4. Таня, вони зробили це лучше, чим я очікував, тому ми тебе вітаємо з днем народженням, бажаємо Божого благословення, і ми тебе любимо, хоча тебе не знаємо. І подарунок обов'язково тобі відправимо. Ерік, байку, футболку, кепку, все повинно бути українською мовою, всі повинні знати, що там є Soul Church. Ми дякуємо. І, друзі, в нас ще є річниця. Ніна Гетьман і Юра Гетьман. Я не знаю, скільки років спільного життя, скільки там? 22? Серйозно. В нас з Льолькою було 19, от пару днів назад. Серйозний такий період. Юра, улибайся, 22 роки спільного життя. Піднімайтеся, щоб ми вас побачили. Давайте ми їх привітаємо. Постійте. Після 22 років спільного життя в церкві сидять тільки, коли посередині дитина. Що ви звернули увагу. Антон дивиться за порядком. Антон, молодець, сідайте, будь ласка. Ми раді, Юра, ми дуже дякуємо, що ти завжди участвуєш, живий в церкві, любиш Бога. Ніна завжди легка на підйом, в декорації, щоб це не було. Регінь дитячого хора, хай Бог вас благословить. Ми раді, що ви є разом з нами. І в нас є ще одне прохання помолитися. Буде операція в Крістіни завтра. Ми просто помолимося, щоб Господь поблагословив. Друзі, і ще маленький комент. Дуже багато наших людей хворіють різними хворобами. Є і кенсер, є легше, серйозніше, інсульти, інфаркти. Я просто хотів сказати, я це говорю часто. Послухайте, давайте ми будемо молитися за тих, хто сьогодні хворіє, тому що завтра будемо хворіти ми. Я не вірю в те, що Бог ніколи не допускає хвороби до християн. Бог допускає різні моменти до нашого життя. І в цих різних моментах Бог стає ближче до нас. Но особливо близько, коли за нас молиться церква, і коли ми молимося за когось. Тому, можливо, сьогодні ми не хворіємо. Ну, давайте будемо молитися за тих, хто переживає труднощі. Тому що завтра, можливо, ми будемо хворіти. Дай Бог, щоб ні, але, скоріше всього, да. І хтось буде молитися за нас. Якщо ви нас дивитесь онлайн, ми молимося за вас, ми вас благословляємо, і ми раді тому, що є церква, і ми разом можемо проходити оці нелегкі частини нашого життя в нашому житті. Тому ми молимося за Крістіну. І останнє, ми молимося за придбання нової церкви. Я нагадую всім нам, ми шукаємо приміщення, і ми хочемо, щоб ми молилися в сім'ях, щоб Бог нам послав те, що бачить Він, і те, що планує Він. Друзі, якщо навіть ви не вірите в цей проект, ви й не молитеся, і вам не подобається це, то я вам закидую таку річ. Моліться просто, щоб була Божа воля. І хай буде та, як хоче Бог. А Божа воля буде саме та, як хоче Він. Моліться просто, щоб Бог дав мудрості керівництву церкві, і щоб Бог послав правильне приміщення. Дуже легко критикувати,
дуже легко говорити з боку, дуже легко оцінювати, але не дуже легко відповідати. Тому ми не ідеальні, але церква ідеальна. І ми сьогодні молимося і кажемо: Господи, ми шукаємо приміщення, але від Тебе все приходить і до Тебе все йде. Тому, а від нас гроші, да? Оце, Славік, стань. Це наш диякон церкви. Скажи ще раз голосно, я не можу про це говорити. Бачите, щирий українець. Візьміть його крупним планом. Славік, ми тебе на пастора будемо продвігати. Подивіться, і каже, від нас гроші. Слава Богу за таких людей. І останнє. Правильно Славік сказав. Ми всі маємо роботу, ми маємо достаток. Ми дякуємо Богу, що в церкві джерело життя немає жадних людей. І ми дякуємо, що ми разом складаємося фінансами. І Бог через нас може робити великі проекти, великі діла. Тому це не наше. І ми даємо не в церкву, а ми даємо Богу. І це велика честь давати Богу тоді, коли Бог дає нам. Друзі, це велика честь. Я не буду про це говорити, але повірте, за стільки років служіння ми бачимо, яка це велика честь, і як Бог благословляє тих, хто щедро і добре дає. Тому давайте ми разом піднімемося. Ви можете пожертвувати, коли прийдуть ашери, ви можете зробити це онлайн, і ви можете пожертвувати в скарбничку в нашому фоє. Ми не тиснемо. Якщо ви прийшли перший раз, це взагалі заклик не до вас. Про гроші. Ми раді, що ви разом з нами, але що ви могли розуміти, все це існує, тому що ми разом складаємося і разом жертвуємо, і разом утримуємо. Господь Бог наш, ми дякуємо тобі, що ми маємо здоров'я, ми маємо роботу і можемо жертвувати для тебе. Ми дякуємо тобі за те, що церква – джерело життя. Немає нужд, Господь, має достаток. Але, Господи, ми сьогодні молимося до Тебе і просимо, благослови нас новим приміщенням. Покажи нам Твою волю, поведи нас своєю дорогою, яку Ти приготував для нас. Ми сьогодні дякуємо Тобі за всі служіння. Ми дякуємо за всі дні народження. Ми молимося за всіх, хто хворіє. Господи, ми особливо молимося за наших дітей. Ми їх благословляємо іменем Ісуса Христа, щоб наші діти були Твоїми дітьми. Щоб вони були тими, кого Ти хочеш, як Ти хочеш їх бачити в житті. Господи, ми сьогодні молимося за нашу країну, за державу, за президента, команду, за інші церкви в нашому місті. І ми радіємо тому, що ми являємося частинкою великої Вселенської церкви, церкви Ісуса Христа. Тому церква – джерело життя, твоя церква, ми твої. І все, що ми маємо, це все твоє. Бери нас, як завжди, в твої руки, використовуй для твоєї слави і для нашої радості в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав: амінь. Друзі, сідайте, будь ласка. Буде ще одна пісня, і далі я представлю нашого гостя. Разве можно любить того, кто проклинал и жить не давал? Разве можно простить того, кто убивал, любовь забирал? Скажу вам, возможно, Иисус так учил, на кресте без вины кровь пролил, чтоб жили, любили. Он путь проложил, никого не забыл. Бог учил нас всех любить, показал, как нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать. Что еще могу тебе, друг, рассказать и как показать? Бог дает сегодня право выбирать, тебе все решать, как жить, простить или в сердце держать, боль, обиды вокруг всех винить. Послушай, я знаю, Он путь проложил, никого не забыл. Бог учил нас всех любить, показал, как нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать. Бог учил нас всех любить, показал,
нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать. Всех любить, показал, как нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать, убивать. Аминь. Слава Господу. У нас сьогодні гість Роман Кравчук, я думаю, що його не потрібно представляти. Це гарний наш друг, і товариш, і співпрацівник. Він був керівником молоді нашого баптистського об'єднання в Україні на протязі десятків років, відповідав за велике служіння. А зараз Бог повернув його життя зовсім в інший бік. Його дружини, дві сестри є тут на церкві, і його тесть теж член церкви, нашої церкви. Ось тут, так що, Ромчик, у тебе є частинка, ти знаєш, тут в Сакраменто. Частинка є в Сакраменто, ти розумієш. І зараз от Бог його покликав, скільки вже, рік тому? Рік. Рік тому він депутат міської ради міста Луцька. Ром, ну, баптіст-депутат, і такий худий, ну, об'ясни мені, як? Як це все поєднати? Правило худі, розумієш, а не чесні, не дуже. Ну, слава Богу, що я не депутат, звісно. Ну, от як взагалі, от як відчуття? Я знаю, щоб туди попасти, а віруючому туди попасти, ну це взагалі, це щось нонсенс. Як от коротко, як Бог тебе покликав? Що відбулося, який переворот? Тут служив молоді в церкві, а тут раз і повністю протилежне. Ти знаєш, коли я завершував каденцію лідера молоді України, півроку залишалось мені до фіналу, я молився, кажу, Господи, що я маю робити далі? Що я маю робити далі? У мене було багато можливостей, викликів. Я ніколи, до речі, не заходжу в двері, які закриті. Я почав молитися, і одразу прозвонив дзвінок, зателефонував мені мій товариш, він був тоді радник міського голови, наш міський голова в місті Луцьку помер, і він виконував обов'язки його. І він мені каже, слухай, я йду на вибори, я планую їх виграти. І мені треба людина, яка буде нести добрі цінності в місто, євангельські цінності. Я прийшов до нього на зустріч і кажу йому, слухай, я обов'язково подумаю, ну я знав, що я відмовлюся, тому що це ж не мій профіль, ну, появи, пастор, депутат, ну, трохи не то. І якось я пішов додому, думав, шукав варіанти, як можна сказати йому «ні». Але я потім знайшов відповідь, що немає «ні», треба йти, тому що Бог відкриває двері, це можливості. Я прийшов ще до одного нашого друга спільного, який не член церкви. Я питаю, слухай, іти мені чи не йти? Він мені каже, яке твоє покликання в житті? Я кажу, нести Євангелію. Він каже, якщо ти, прийшовши туди, ти будеш нести Євангелію, іди. Якщо ти будеш займатися дорогами, тротуарами, прибудинковими територіями, це зроблять за тебе. І я зрозумів, що Бог кличе. І рік часу ми там є, і я потім розкажу про нашу працю. Як сім'я? От тебе двоє дітей і дружина. Скільки ви вже в шлюбі прожили? 11 років. 11 років. От скажи, моя дружина каже, що молилася, щоб тільки от не був служителем чоловік. І Бог почув її молитву. Ідентично. Ідентично, то ж саме. Ідентично. Моя дружина молила Господа, тільки не пастир, тільки не проповідник. І кожного разу в житті в неї стрес зі мною. Ну, таке життя. І дійшов до депутата. Так, це ще хуже. Ще хуже було. Ти знаєш, дивися, от експром чистий. Я просто, ми на цьому тижні святкували 19 років спільного життя. Між іншим, друзі, щоб ви могли розуміти, за кожним добрим, успішним чоловіком, нормальним, стоїть розумна дружина. І я сьогодні особливо хотів би подякувати Богові за мою дружину. Ми прожили 19 років. Я дуже вдячний в тому, що Оля завжди підтримує мене. Завжди поруч зі мною. Бувають нелегкі моменти. Інколи приходять мої діти і кажуть, тато, скажи, у нас буде колись таке время, що гості не будуть до нас приїжджати? Бувають різні моменти, але від жінки, від дружини залежить дуже багато чого в житті. Я сьогодні особливо хочу подякувати Богові за мою дружину. Олі немає, Льолька, я тебе люблю. Я дуже дякую, що ти завжди зі мною. Ти для мене гарна опора, благословіння. І я дякую тобі за те, що ти вчиш наших дітей поважати тата, любити Бога. І ти являєшся гарним прикладом для сімейного життя. І, друзі, хотів би вам сказати, якщо у вас знайдеться час, так синіть пастора дружині слова вдячності,
що вона допомагає в служінні. Тому що інколи, знаєш, наші дружини, вони десь збоку. Я говорю нашим служителям, ви сідайте вперед, жінка повинна сидіти біля вас, дружина. Тому що дружина десь позаду, чоловік десь спереду. І у тебе є сьогодні от гарний момент, теж, я думаю, твоя дружина теж дивиться онлайн. Вона попросила мене, каже, що скажіть, щоб Рома щось хороше сказав в камеру, там, ну, подякував якось. Представ собі, як їм це приємно. Тому я вже сказав, тепер твоя черга, дивишся туди в камеру, я проконтролюю і потім піду. Окей. Ви знаєте, я зі своєю дружиною вже разом 18 років, тому що 7 років ще чекав, поки вона виросте, бо в 13 років запропонував, що вона вийшла заміж за мене. Виключіть онлайн. Виключить там. Рома, ти ж це не розказуй. Бо я своєю познайомився в 14. Чекав всього 2. Потім тесть сказав, що дуже рано жениться. Я кажу, що можемо хрестини раніше зіграти, чим свадьбу. І він позвонив моєму тату і каже: слухай, хай дітки живуть, хай женяться, щоб все було добре. А мій пастор, де я був, сказав мені, якщо ти кинеш, я тебе вилучу з церкви. Мусив жениться, брат. Це все жарти. Вадік, я хочу подякувати своїй дружині також. І скажу, Леночка, це найкраща опора для мене. Якби не вона, я ніколи не був би тим, ким я є. Тому що, напевно, її вплив, її тил дуже могутній біля мене. І такий, вона ніжна, тендітна, гарна дівчина, був би нереальним, якби її не було в моєму житті. Тому дякую. Люблю. Слава Богу. Привітайте Рому і благословіть в слові. Друзі, я хочу дуже подякувати всім вам. Я відверто хочу сказати, що кожного разу, коли я приїжджаю в Сполучені Штати Америки, є церква на всій земній кулі, і особливо в Сполучених Штатах Америки, в яку завжди хочеться повернутися. В цій церкві дуже багато моїх хороших друзів. Я дуже дякую пасторам, дуже дякую Еріку і всім особливим людям в моєму серці, моїй родині, яка є тут. Тому що ця церква і ваша церква, вона робить колосальний вплив на життя багатьох людей. Тому сьогодні ми багато дякуємо. Я хочу одну історію сказати про подяку, трошки іншу, ніж Вадік розказав. Якось відомий для вас чоловік Біллі Грем проповідував в Чикаго. Він був видатним проповідником, на той час не було інтернету, не було можливості поширювати якимось чином трансляцію його проповіді. Але по закінченню проповіді він зійшов з кафедри, повертаючись додому, в одному з переулків Чикаго його зустрів один чоловік, який був в балаклаві. Він підійшов до нього і каже: віддай все, що в тебе є. Він приставив ножа до нього і каже: ти маєш все мені віддати. Біллі Грем був дуже миролюбива людина. Він зняв годинник, він зняв віддав свій гаманець. Все, що в нього було, віддав йому. І просто каже: слухай, в мене ще подарунок для тебе є. Ну, як правило, це рідко можна зустріти, що хтось подарував подарунок ще грабіжнику. І він дістає книжку. Була така книжка, коли з нього була «Шлях додому блудного сина». Може, хтось пам'ятає з фотографії Біллі Грема. Він бере цю книгу, вручає йому і каже: ось візьми, це моя книга. Цей чоловіка, видно, знав, хто такий Біллі Грем, дивиться на фотографію, дивиться на нього і каже: слухай, ти що, Біллі Грем? Каже: ну, Біллі Грем, реально. Ні, не може бути, ну, реально Біллі Грем. Він, знаєте, знімає цю балаклаву, віддає йому ці всі речі, каже: ви знаєте, ми, баптисти, повинні помагати друг другу, заберіть назад, каже, все. Брат мав таке вечірнє служіння, просто ходив, якби помагав людям. І ось настав момент істини. Друзі, тому я хочу вам подякувати. Якби. Ми повинні помагати друг другу, служити один одному. І сьогодні я тут для того, щоб вам послужити. І я вірю, що це слово буде мати результат для вас. Тема моєї проповіді звучить дуже просто і дуже складно. Її звучання виглядає так. Великий Бог в маленьких людях. Хочу сказати, друзі, що великий Бог, який робить свою історію на планеті Земля, він має справу з кожним із нас. І хочу сказати, що Бог, великий Бог, може діяти в нас, маленьких людях. Ми нічого не варті люди без Бога. І скажу, що наше існування є неможливим, якщо цей великий Бог не буде діяти в нашому житті. І скажу, що від нашого рішення сьогодні, від наших рішень сьогодні, залежить життя не просто вашої сім'ї, а залежить життя ваших поколінь і ваших дітей. Якось Нью-Йоркський університет робив дослідження генетики людей, наскільки вплив їхнього життя відобразилось на їхніх поколіннях. І ось вони побачили цікаву картину. Вони дослідили життя двох особливих людей. І це життя двох людей було розписано в деталях, що було в результаті їхніх рішень, коли вони були ще молодими. І ось перша історія – це був Макс Джукс. Це невіруючий чоловік без моральних принципів, його дружина вела такий самий спосіб життя. Коли історики дослідили долі 560 його нащадків, вони побачили страшенну картину. Подивіться уважно на екран. Ми бачимо, що 310 з них померли в бідності. 150 стали злочинцями, 7 були вбивцями, 100 були алкоголіками. Більше половини жінок у цьому роду були проститутками. На нащадки Макса Джукса
Сполучені Штати витратили 1 мільйон 250 тисяч доларів. Практично всі люди мали проблеми з законом. Історики дослідили історію іншої людини, яка вела абсолютно кардинально інший спосіб життя. І ця людина відома для вас, який називався Джонатан Едвардс. Він був глибоко віруючою людиною, як і його дружина, і він щиро любив Бога. Відомий пастор, видатний богослов, один з видатних мислителів і проповідників Сполучених Штатів. Історики дослідили історію 1394 особистості з його родоводу. І ось вони побачили цікаву картину. 295 людей закінчили коледж. 3 були вибрані сенаторами США, 3 стали губернаторами Сполучених Штатів, деякі стали послами США, 30 були суддями, 100 стали юристами, 56 – практикуючими лікарями, 75 – офіцерами, 100 були відомими місіонерами, проповідниками і пастирами, 80 – вплинули впливовими чиновниками, 3 з яких були мерами великих міст, 1 – ревізор казначейства США і 1 – віце-президент Сполучених Штатів. Жоден з роду Едвардса не мав проблем з законом. Це все, друзі, говорить про те, що від наших рішень сьогодні залежить доля не просто наших дітей, а залежить доля цілих поколінь, які будуть після нас. І сьогодні, друзі, я хочу вас повести історією, яка допоможе нам зрозуміти, до чого кличе нас сьогодні Бог. Хочу сказати, друзі, що в кризові моменти нашого життя і служіння ми ніколи не піднімаємося до рівня наших очікувань, які ми собі уявляємо. Ми завжди опустимося на рівень нашої підготовленості. І ось сьогодні, друзі, ми готуємося на вирішальну битву. Перед нами, друзі, кожного дня є виклики. Коли ми йдемо на роботу, коли ми йдемо в університет, коли ми йдемо в коледж, коли ми є з нашими сім'ями, сусідами, в нас є виклик кожного дня від Господа. Прожити життя, ходячи просто в церкву, чи зробити щось те, що Бог насправді передбачує для вас. Я вірю, що кожен з нас, сьогодні будучи в цьому залі, є надзвичайно талановитими людьми. І моє сьогодні заклик буде до вас для того, щоб ви сьогодні спробували взяти виклик від Господа і піти цією особливою дорогою, яка насправді приготовлена вам самим Богом. Я хочу сьогодні читати історію надзвичайно цікавої людини. Людини, про яку ви, напевно, чули і знали, згідно Божого Слова, надзвичайно багато. Але я поведу вас історію його життя з іншої сторони. Я поведу вас історію життя з середини цієї людини. Не просто зовні, коли ми дивимось. А ми сьогодні поговоримо, що він відчував, коли Бог кликав його на щось неймовірне, нереальне. І він Богу казав, ні, Господи, я цього ніколи не буду робити. Як багато з нас сьогодні хочеться сказати Богу, Боже, це не я, це не для мене, я не готовий це робити. Може, мій сусід, може, сусідка, я не готовий. І так історія про Мойсея. Давайте ми разом прочитаємо послання до євреїв, 11 розділ, з 24 вірша читаємо наступні слова. Вірою, Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, і він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він на руху Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою, він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачив. Вірою справив він Пасху і покроплення крови, щоб їх не торкнулося той, хто погубив первороджених. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходол, на що, спокушившись, єгиптяни потопилися. Хто постає у вашій уяві, друзі, коли чуєте слово «Мойсей»? Напевно, ще з недільної школи ви чули про цього чоловіка, і в вашій уяві відображається якась картина, коли ви чуєте «Мойсей». Декілька фактів. Що ви чуєте, коли чуєте слово «Мойсей»? Можливо, ви уявляєте немовля, яке мати сховала в кошику і пустила по водах Нілу? Можливо, юнак, який жив в розкошах Єгипту? Можливо, чоловік, який 40 років жив в краї Мідян і був там пастухом? Можливо, у вашій уяві чоловік, який розмовляв з Богом в палаючому кущі, хтось це уявляє, коли чує слово «Мойсей». Можливо, чоловік, який сміливо розмовляв з правителями Єгипту, вимагаючи звільнити ізраїльтян з рабства. Можливо, чоловік, який за Божим наказом проголосив 10 кар, що спали на Єгипет після того, єгипетський правитель вже кинув виклик самому Богу. А можливо, у вас є чоловік, який вивів просто народ з Єгипту. Можливо, ви уявляєте чоловіка, якого Бог використав, щоб розділити Червоне море.
А можливо, це чоловік, який Бог просто, через якого Бог дав 10 заповідей. Усе це, друзі, лише маленькі факти життя Мойсея. Був момент, друзі, ключовий момент в житті Мойсея, який насправді зробив його справжнім чоловіком. Був момент в житті Мойсея, який насправді привів його в таку ситуацію, коли він мав вирішальний момент своєї віри, вирішальний момент свого покликання. І ось цей момент настає в житті кожного із нас. Давайте ми прочитаємо, що сталося вирішальне в його житті. І промовив Господь до Мойсея: «Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув я зойк перед його гнабителями, бо пізнав я його болі, і зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком і медом. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене. Я також побачив той утис, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди, і пошлю тебе до фараона, і виведи з єгипетського народу моїх синів Ізраїлевих». Бог, друзі, явився до Мойсея в охопленому полум'ї, такому вогні, і він мав до нього такий момент, який для нього став викликом. Якби ми сьогодні запитали Мойсея, зустрілися з ним попить кави і запитали: «Мойсей, самий важкий момент в твоєму житті і служінні». Він розказав би вам цю історію, коли одразу Бог явився йому і почав з ним говорити дуже серйозно. Не просто в моменти, коли він жив в розкошах, не просто в моменти, коли він почувався комфортно. Бог його поставив перед таким вибором, який насправді для нього був непідйомним. Він усвідомлював, будучи грамотною людиною, що те, що просить нього Бог, неможливо виконати. З точки зору людської це неможливо. Це просто апріорі неможливо. І Бог кличе Мойсея на щось неймовірне. Я хочу, друзі, сьогодні вам подарувати і розказати 5 уроків життя Мойсея. Я поведу вас цими уроками, щоб ви відчули, що відчував Мойсей. Щоб ми сьогодні побули на його місці і спробували співставити своє життя, де сьогодні Бог кличе вас до чогось. А можливо, буде кликати до чогось. І вам потрібно буде стояти перед вибором. Або сказати Богу «ні», або сказати Господу щось інше придумати, або взяти, не знаючи як, і піти в цю невідому для вас дорогу. І так 5 уроків життя Мойсея. Урок номер 1, друзі. Мойсей говорить Господу так. І сказав Мойсей до Бога: «Хто? Я? Що піду до фараона і виведу єгиптян, синів Ізраїлевих?» Друзі, я хочу сказати, що коли Мойсей, він отримав цей виклик, і він побачив, якби Божий задум на його життя, він здивовано запитав Господа: «Хто?» каже, «Я?» І цим здивованим запитанням він хотів підкреслити, що Бог помилився. Ну, запрацювався, може, там, не побачив трошки, щось переплутав. Ну, всяке буває в житті. «Господи, ну ти глянь на мене просто. Яким чином я можу це все зробити?» Він не міг повірити, що насправді Бог може використати такий нікчемний інструмент, тому що порівняно з ним були набагато кваліфікованіші люди, набагато серйозніші люди, набагато впливовіші люди. Але Бог взяв цей маленький інструмент і хотів використати. Нещодавно, друзі, житель штату Мічиган протягом 30 років підпирав двері власного будинку 10-кілограмовим каменем, який він знайшов на своїй фермі, яку придбав на одному з аукціонів. Ви знаєте, він 30 років цей камінь підпирав двері, де заходить там якусь його там одну з кімнат, там де була його стояли тварини і худоба. І коли приїхали археологи в ту місцевість, тому що вони шукали цінні камінці, вони були здивовані, побачивши цей камінець, і вони запитали: «Де ти взяв цю річ?» Він каже: «Вона її купив з ферми разом, і вже 30 років підпираю нею свої двері». Він каже: «Це частина астероїда, яка насправді має колосальну цінність. І нещодавно на нью-йоркському аукціоні цей камінець був проданий за 100 тисяч доларів». Про що це говорить, друзі? Чолов'яга навіть не підозрював, що він підпирає двері свого будинку каменем, який коштує 100 тисяч доларів. Ну, хороша підпора, насправді. Друзі, хочу сказати, що в наших церквах є дуже багато людей, якими підпирають двері церкви. Ну, тому що не знають, що з ними ще робити, з цими людьми. Підпирають двері церкви. Ці люди з року в рік ходять в церкву. Успішно вмирають в церкві. Успішно їх проводять в небо і так далі. Друзі, але повірте, чи Господь вмирав за те, що ви все життя просиділи в церкві? Чи Господь вмирав, що ви все життя пробули тут, в цьому комфортному такому місці,
Я люблю прекрасні будівлі. Я за те, що в нас були гарні будівлі, комфортні зали, гарні будинки. Це все має місце. Але велике питання в тому, що комфортне християнство 21 століття нас настільки зробило теплими і нейтральними, що ми не відчуваємо сьогодні виклику. Ми не відчуваємо ніякої боротьби. Ми просто ходимо в церкву. Нам добре. І ось якщо вам сьогодні добре, то я хочу зробити, щоб вам стало гірше трішки в житті. В доброму розумінні цього слова. Гірше в тому розумінні, що ми не отримали цей стан теплоти, який колись був в Лаодикійській церкві. Коли церква була успішна, коли церква сказала, в нас все добре, ми успішні, ми самодостатні, в нас все добре. А Господь каже, слухай, ти не знаєш, що ти голий, босий і сліпий ще до того всього. Я хочу сьогодні кинути виклик багатьом із вас, щоб ви перевірили своє серце і спробували побачити, де насправді Бог кличе вас, до чого нового Бог сьогодні закликає кожного з вас. І я сьогодні хочу спробувати, щоб ви перевірили себе, чи не ви не казали Богу питання: Господи, хто я? Я пам'ятаю, друзі, багато років свого життя я віддав молодіжному служінню. І ось те, що я розповідав на початку проповіді, коли в моєму житті стався виклик, особливий виклик піти на нову для себе діяльність, яку насправді я ніколи раніше не робив. І коли я отримав цей виклик, і отримав це запрошення, я розумів: Господи, я не буду цим займатися. Нащо вона мені потрібна? В мене є церква. Я служу в цій церкві. В мене є чим займатися в житті. Але коли Бог тебе кличе до чогось нового, і те, що тобі не дуже подобається, як правило, треба до цього придивитися дуже добре. Тому що за такими речами інколи в Бога є особливі плани для тебе. Ніхто з Божих людей не йшов під прижку на те, що Бог йому казав. Ніколи такого не було. А ось цей момент, коли мене трапився в житті, я погодився, сталася ситуація, коли до мене зателефонували, ми успішно виграли вибори, мій товариш став міським головою. До речі, він молодший за мене на 2 роки. Ми добрі друзі з ним. Він став мером міста, наша команда виграла вибори в нашому місті. І ми почали робити особливу діяльність, про яку я пізніше буду посилатися і буду вам розповідати. Рік часу, коли ми йшли на ці вибори, друзі, я казав Богу питання, я не піду туди. Воно мені не потрібне. Мені всі казали, політика – це дуже брудна справа. Політика – це дуже нечесна справа. Політики насправді добре живуть. Мені друзі жартують, кажуть, ну що тобі жити, за руку підняв, гроші пішли, все нормально. Це неправда, друзі. До речі, депутати нашого рівня не отримують зарплати. Ми волонтери, ми служимо нашому місту, ми працюємо на благо нашого міста. І ось скажу, друзі, що багато людей почали мені казати, ти ж служив Богу і людям. На що ти поміняв церкву? Вчора я був в Вашингтоні, сьогодні вранці я прилетів сюди, і одна жінка каже, брат, я за тебе молюся, каже. Ти ж Господу служив, а зараз так шкода мені тебе, куди ж ти скотився? І знаєте, я коли чую ці всі історії, я розумію одну дуже просту річ. Люди не розуміють, що означає служити Богу. Люди не усвідомлюють, що за цими словами стоїть. Багато християн живуть в дуалізмі. Вони кажуть, оце чорне, це біле. Наприклад, люди приходять в церкву і кажуть, от коли я проповідую в церкві, в групі прославлення граю, коли я веду малу групу, коли я займаюся якимись вчитель недільній школі, ну це духовно. А коли я там веду бізнес свій, коли я їжджу на тракові, коли я займаюся якоюсь іншою роботою, лікар, бізнесмен, вчитель, ну це так не дуже духовно. Ми кажемо, бути цим – це біле, бути цим – це чорне. Люди плутають одну дуже просту річ, що Біблія ніколи так не говорила нам. Послухайте, що говорить Писання. Писання говорить, що коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, наприклад, мама виховує дітей, тато працює на будівництві, хтось займається бізнесом, Біблія говорить, усе на Божу славу робіть. І ось виникає запитання, Господи, може ти по-іншому задумав цей світ? Ми часто можемо розділяти, це добре, це недобре, такий дуалізм. Але насправді, друзі, Бог задумав, щоб ми були в різних сферах життя і там могли впливати на різні покоління, які оточують нас. І скажу вам, друзі, що надзвичайно важливо зрозуміти цю істину, збагнути її, що все, що ми робимо, має бути для слави нашого Господа. Немає духовних професій. Я не можу сказати, що професія пастора духовніша, ніж бути бізнесменом. Питання в тому, що кожен є в своєму даруванні, в різних місцях. Але коли ми використовуємо свій дар, там, де ми є світлом і сіллю, все займає своє місце і ми є праведними.
І я, друзі, хотів би сказати, що ми маємо це збагнути, просто усвідомити і зрозуміти, що насправді Божий задум, щоб ти, будучи на своєму місці, був носієм Євангелії і ніс це все добре, що Бог передбачив для тебе. Тому, друзі, ми не перестаємо служити, які ми сфері ми не були. І ми маємо усвідомити і збагнути, що там, де кличе наш Бог, нас Бог, воно може бути використано для його царства і для поширення Євангелії. Перший момент, друзі, який він задав йому, він каже, хто каже? Я? І тим самим підкреслив, що це не він. Друге питання, яке він задає Богу, він каже йому запитання в простій формі, каже, хто ти, що посилаєш мене для того, щоб я міг це робити? Хто ти, Господи? І коли сказав Мойсей, і сказав Мойсей до Бога, ото я прийду до Ізраїлевих синів, та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я Його? Іншими словами, друзі, проблема, чому ми не поступаємо по вірі, ми не знаємо, який насправді Бог. Ми часто не розуміємо, який є Бог. Ми віримо в Бога протестантизму, в Бога баптизму, в Бога церкви помісної. Але ми маємо знати, хто такий насправді Бог, друзі. Тому що Біблія говорить, що народ, який знає свого Бога, він зміцніє і починає діяти. Народ, який знає Бога, він укріпляється, він набирається сили, і він виходить в суспільство і починає діяти. Друзі, правдиве наше служіння не тоді, коли ми сидимо в храмі, в домі Божому, і нам тут добре і комфортно. Наше правдиве служіння починається, коли ми покидаємо двері цього дому, виходимо на вулиці, приймаємо людей, які, наприклад, потрапили в ваш штат або ваше місто. Люди, які хворіють, люди, які переживають труднощі, люди, які насправді переживають різні обставини в житті. Наше правдиве служіння є за межами домі молитви. Тому що ми всі можемо гарно грати роль в церкві, правильно бути одягнуті, правильно сидіти, правильно кивати головою, навіть слава Богу казати. Але, друзі, правдиве християнство вдома. Якщо ви хочете знати, наскільки ви добрий християнин, запитайте вашу дружину або вашого чоловіка. Ці люди саму більшу правду скажуть, які ми є насправді християни. Ось, друзі, правдиве християнство. І ось цей момент, коли він каже, хто каже ти? Він посилається на Бога і хоче зрозуміти, хто є ти, що ти мене посилаєш. Ми маємо пізнавати, хто є наш Бог. Коли ми читаємо Біблію, ми її читаємо не для інформації, ми її читаємо для трансформації нашого життя. Книга Біблія є особлива в тому, що це книга про автора. І коли ми її читаємо, ми взнаємо того автора, який написав цю дивовижну інструкцію життя для кожного з нас. Третє важливе запитання, яке він їм поставив, він каже, що я їм скажу? Мойсей прекрасно усвідомлював, що він не вмів говорити. Ви знаєте, в Мойсея була пряма вада мовлення. Він не був гарним оратором. Він не мав особливість гарної дикції, він не мав диктаторського проголошення, щоб повести народ, який налічував 3 мільйона. Мойсей не міг нормально говорити, він запинався. Його мова настільки була незрозуміла, що народ не розумів його, навіть коли говорив на рідній мові. І йому потрібен був перекладач. Уявіть собі, що я зараз говорю на українській мові, я настільки недобре розмовляю, що хтось би став біля мене і перекладав би мене. В Мойсея була подібна проблема. Він не міг нормально говорити. Він каже, Господи, що я їм скажу? Ну що я можу їм сказати? Але скажу, що Бог інколи використовує щось таке, знаєте, інколи навіть і нічемне, інколи слабке. Бог, який насправді бере маленьких людей, робить велику свою справу. Великий Бог в маленьких людях. І я знаю, що кожного з вас є багато історій, коли великий Бог діяв через вас, маленьких людей. Я пам'ятаю історію свого життя, друзі, коли мені доводилось казати такі особливі слова Богу. Боже, що я їм скажу? Я пригадую декілька років тому назад, коли я очолював молодіжне служіння на Волині. Це було 8 років приблизно, воно тривало в мене. І ось цей період життя ми робили багато кемпів для молоді. Дуже багато кемпів. І ось один з них готувався цілий рік. Я знав, що літо мені потрібно провести подію на 1000 чоловік молоді на одному з мальовничих місць Шацьких озер, і я хотів зробити це правильно. Я поїхав до Галицької ради, ми включили з ним договір, вони проголосували як депутати про те, що виділяють нам землю, все було ідеально. Він мені каже, за 10 днів приїжджаю, забираєш договір і працюєте. Я кажу, окей, все добре. Я був наївний простий хлопець, який насправді не знав, що можуть плани мінятися в чиновників інколи. І ось я приїжджаю до нього забирати договір, закуплено маса речей, взяті відпуски, ми всі готуємося.
І ось я приїжджаю до нього, зустрічаюся з його секретарем, вона каже, слухай, він відсутній. Я йому телефоную, він каже, слухай, там проблеми сталися. Голова районної адміністрації, ну не мов би, якби певного округу такого, він взнав, що ви тут будете. Але пробач, у нього тут бізнес, тут його люди просто ходять, беруть білети за те, що ви тут люди відпочивають. Він сказав закрити цей проєкт, і ніяких людей там не буде. Я кажу, в смислі закрити? Ми сідаємо в машину, це була п'ятниця, ми летимо в адміністрацію цього чиновника, високопосадовця того регіону. Я ж не знав, що є протокол входу до таких людей. Я зараз це розумію. А тоді я був простий хлопець, я просто сів в машину і приїхав. Заходимо до нього в адміністрацію, секретар зустрічає нас. Я кажу, нам треба з головою зустрітися. Вона каже, хто ви такі? Я там щось пояснив декілька слів. Вона каже, я не знаю, чи він прийме вас. Ви не записані на прийом. Я кажу, ми записуємося, вже записуєте. Вона забрала йому, каже, до вас якісь хлопці. Ну, вона пропустила нас. Я заходжу до нього, вічливо пояснюю йому. Ми робимо гарну справу для молодих людей. Він дивиться на мене, як просто на якесь жалке подобіє людства. І каже до мене, слухай, каже, ти знаєш, ми про вас і тут знаємо. Якщо ви заїдете сюди, завтра вас закриє санстанція, пожежна і поліція. Я кажу, слухайте, ми дозвіл мали. Він каже, мені все одно до твого дозволу. Каже, запомни, я цар на цій землі. Я це добре слово запомнив. І каже, я рішаю, що тут буде. Я їм кажу, слухайте, а може вам хтось позвонить? Може вас хтось, ну, скаже вам щось? Послухай, каже, мені ніхто не може позвонить, бо я цар цієї землі. Я виходжу і кажу, Господи, що мені робити? Що я людям скажу? Як мені це пояснити? Я вже думав, як мене виносять з області, там молодь, десь там розпинають. Ну, я жартую. Але я розумів, що ну, я колосальну відповідальність маю. Я думаю, Господи, хто мені може допомогти? Єдина людина, хто може, це губернатор області. А де його знайти? Ну, де знайти губернатор області в п'ятницю ввечері? Ми мали гарних друзів, вони підказали нам, що губернатор буде відкривати одну електролінію на одному селі, а потім поїде в інше село, і нам кажуть, встигніть, поки він йде з одного села в інше, бо потім він вже буде не дуже тверезий, то ви маєте встигнути між першим і другим селом. Ми приїжджаємо туди, судді губернатор, все добре, і ось він так іде до машини з охорони. Я підходжу, кажу, Борис Петрович, ви мене пам'ятаєте? Це така фішка. Він каже, звичайно, пам'ятаю. Я кажу, Борис Петрович, ви розумієте? Я кажу, у нас проблеми. Він каже, які проблеми? Я кажу, нам фестиваль дають робити. Він каже, завтра в 9 мене в кабінеті. Я думаю, от розвів професійно, завтра в субота. Думаю, ну як так розвести, га? Ще й тут розвели. Але я приїжджаю в суботу, вдів білу рубашку, в мене було декілька тоді, вдів білу рубашку. І ось за ніч ми зробили іменне запрошення для губернатора. Я зрозумів, що за ніч можна що завгодно зробити. І ось іменне запрошення. Він прийняв людей в своїй прийомальній, запрошує нас туди. І ось ми заходимо з своїм помічником. І він каже, що сталося? Я йому кажу, Борис Петрович, розумієте? Я кажу, ось запрошення. Ми робимо молодіжний фестиваль. Тисячі людей. Нам не дають. Ваш, кажу, чиновник, сказав, на жаль, що він цар там. І ми нічого не можемо зробити. І знаєте, коли він почув це слово про царя, це була фішка насправді. Він дістає телефон і каже секретарю, з'єднай мене з дядиком. Це... І він йому по спецлінії набирають. І він до нього каже, Саша, він не по батькові навіть говорив, він каже, Саша, послухай, я у своїх руках тримаю запрошення на 15-й молодіжний фестиваль християнської молоді в Волині. Ти знаєш, що я подумав? Я там буду, на цьому фестивалі. І ти знаєш, я так рішив, що ти теж там будеш. Сьогоднішнього дня, каже Саша, ти відповідальний за цей фестиваль. Забезпеч поліцією, пожежними, я обов'язково відвідую цей захід. Він положив трубку, каже, я вроді все рішив, каже. Завтра, каже, їдь до нього і відвідай царя. На другий ранок я був в царя, цар приносив каву для мене, все інше. І я побачив одну дуже просту річ. Коли Бог, який насправді є великий, може використати маленьких людей, як ми, і зробити царів прислужниками для тебе. І скажу, що цей чоловік був на нашому фестивалі, він дякував Богу за те, що він там був, він зовсім змінив свою риторику, не тому, що його заставили, тому що він побачив, що він трохи не те наговорив в житті. І я, друзі, хочу сказати, що інколи нам потрібно розуміти, що Бог нам дає виклики в житті, і ми маємо достойно їх прийняти. Четвертий момент, який був сказаний Моїсеєм до повідношення до Господа, він питає вони, Господи, а хто вони? Хто ті люди насправді? І ми знаємо такий момент, відповідаючи Моїсей, сказав, та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть, Господь не являвся тобі. Бог дає йому три підтвердження, ми знаємо про це. Палиця стала змією, прокажена рука, вода стає кров'ю. Послухайте, друзі, кожного разу, коли ми йдемо на щось важливе, ми пробуємо Богу поставити умови. Господи, якщо ти зробиш так і так, ми зробимо так і так. Ніколи так не робіть.
Бог не зобов'язаний нічого нам пояснювати. Бог не зобов'язаний нам розказувати свої плани, якось їх підтверджувати. Ми маємо прийняти виклик по вірі. І саме таким чином поступив Мойсей в кінцевому результаті. Мойсей зробив те, що Бог хотів від нього. П'ятий момент, друзі. Коли Мойсей все це почув, здавалось би, треба було встати і піти і зробити те, що Господь йому сказав. Але Мойсей каже йому, а він відказав, молю тебе, Господи, пошли кого іншого. Мойсею сподобалася розмова з Богом. Йому сподобалося, що Бог виділив стільки на нього часу, розтлумачив йому все, все сказав. І ось висновок Мойсея після почутого, Господи, пошли кого маєш послати. В нашому житті, друзі, подібна історія. Ми дуже часто питаємо в Бога багато запитань, тривожимо по різних незрозумілих речах, але в результаті ми кажемо, Господи, пошли кого маєш послати. Дивлячись на Мойсея і на Бога, нам здається, Мойсей, в чому проблема? Та в чому проблема? Ми зараз, коли сидимо в церкві, в теплі і комфортні, або вдома, в домашніх тапочках, в халатику, читаємо цей текст, ми не усвідомлюємо, що Мойсей переживав всередині. Тому що це було не так легко. Це подібне, якби ви сьогодні прийшли до президента Байдена і сказали йому, послухай, Господь мені сказав, що штат Каліфорнія не буде в складі Америки тепер. Ми маємо вийти звідси. І десь поселитися там в іншій місцевості. Як би на вас подивилися? Ну, як мінімум, років 100 дали вам тюрми, закрили би і все на світі конфіскували, що ви мали би в гіршому випадку, було б гірше. Мойсей виглядав подібне. Йому треба було прийти до фараона і сказати, Господь мені сказав вивести цей народ. Мойсей розумів, що це просто безглузда ідея. Мойсей чітко усвідомлював, що це програшний варіант. Це просто кидок, як говорить наша молодь. Це не спрацює. І ось скажу, друзі, що коли Мойсей все ж таки вагався, настав момент, коли Мойсей повірив Богу, з великим сумнівом він погодився. З великим сумнівом. Я знаю, що багато хто із вас, коли Бог кликав вас до чогось, ви погоджувались з великим сумнівом. Друзі, але скажу вам, що Божі люди, вони не завжди були впевнені на 100%. Ми можемо помилятися в житті, друзі. Ми можемо інколи в нашому житті, друзі, не до кінця знати, що буде. В більшості випадків. Але Бог, коли кличе нас, ми маємо усвідомити і зрозуміти, що Він буде йти разом з нами. Чи знав Мойсей, що його чекає, друзі? Чи знав Мойсей, що насправді, наступний слайд, чекає його в той момент, коли він піде з цим народом? Ні, не знав Мойсей. Якби Мойсей знав картинку наперед, якби Мойсей знав все те, що чекає його, я більше переконаний, Мойсей би включив би задню передачу більше. Ось послухайте, друзі, найбільше математичне чудо у світі, найбільше математичне чудо, Мойсей вивів майже 3 мільйонний народ з Єгипту в пустелю, і щодня вони мали потребу в багатьох речах, які сьогодні ми, сучасні люди, живучи в комфорті, не можемо навіть уявити. Декілька речей, друзі. Щоб нагодувати таку унікальну кількість людей, потрібно немало затрат. Згідно правовольчим нормами армії НАТО, Мойсей мав би знаходити і доставляти 1500 тонн продовольства щодня. Сьогодні, щоб доставити таку кількість їжі, потрібно задіяти 2 вантажні потяги довжиною в 1,6 кілометрів кожен. Друзі, подивіться, кожного дня Мойсей мав годувати це стадо людей. І для того, щоб це зробити, потрібно ось такі на сучасні мірки поїзди для того, щоб була їжа. Чи легко це було? Ні. Чи хотів Мойсей цим займатися? Ні. Йдемо далі, друзі. Крім того, ми повинні пам'ятати, що вони були в пустелі. Для приготування їжі їм треба було дрова, принаймні. Там ж не газ горів, друзі. Там ж не просто десь ходило з неба вогонь. Треба було дрова елементарні мати. І скажу, друзі, що кілька, для того, щоб це зробити, їм потрібно, а це ще кілька вантажних поїздів, які щодня повинні доставляти близько 4000 тонн деревини. Ну і, звісно, пам'ятаємо, все це щоденно, регулярно, впродовж 40 років. А ще їм потрібна була вода, друзі. Проста вода. Коли ми відкручуємо кран з водою, ми не дуже сильно углубляємося, звідки він там тече, та вода. Але ця вода, друзі, яка їм була потрібна, якщо врахувати воду лише для пиття, елементарної гігієни, потрібно було 42 мільйона 900 тисяч літрів на кожен день. І знову вантажний потяг, тільки цього разу вже з цистернами довжиною в 2 кілометри, 880 кілометрів.
2880 кілометрів. Це говорить про те, що кожного дня їм треба було таку кількість для того, щоб 3-мільйонний народ можна було напоїти водою. І ще один цікавий момент, друзі. Ще одне наскладне завдання. За одну ніч ми читали, що вони мали перейти Червоне море. Я знаю, що ми всі в недільній школі маємо якусь картинку, ми уявляємо, що люди построїли, за ручки взялися і двох пішли навколо цього моря. Абсолютно не так виглядала картина, друзі. Якби, друзі, люди йшли по дві людини, один за одним, довжина сягнула приблизно, знаєте скільки, друзі, 1280 кілометрів. І для переходу цього моря їм потрібно було б 35 діб, що вони перейшли, якби вони йшли по двоє. Розрахунок математичний, який обрахували експерти, вони говорять про те, що там зовсім було все по-іншому. Їм потрібно було, щоб суходіл Червоного моря був усушений приблизно на 4,8 кілометра, майже 5 кілометрів. Потрібна була оця усушена для того, щоб народ рушив через це Червоне море. І скажу вам, друзі, що приблизно люди мали йти по 5 тисяч чоловік в одному ряду для того, щоб їм перейти за одну ніч Червоне море. Наш мозк просто не може зобразити цю всю ідею, друзі. Тому що 3 мільйона ми не дуже сильно бачили в житті. Але Моїсей це відчув. Моїсей це чітко розумів. Кожного дня люди починали день з того, що вони проклинали Моїсея. То не така їжа, то не так сказав, то не туди повів, то задовго, то забистро, то за холодно, то за жарко. Це сучасне життя, це сучасна робота з людьми. І ми відчуваємо, друзі, цей непростий момент. Але тоді виникає остання проблема. Кожен раз в кінці дня, коли треба було таборувати їм, потрібно було місце розміром в 1200 квадратних кілометрів. Це приблизно сумарна площа міста Києва і Харкова. Виявляєте, друзі, приблизно Київ і Харків треба було зробити в площі, щоб цей фестивальчик розбив свої намети. Це просто нереальні цифри. Це просто неможливі цифри для нашого розуміння. Але Моїсей зіштовхнувся з цією проблемою. Але Моїсей отримав цей виклик, який був над його силами. І він спробував подолати його, друзі. Чи Моїсей розраховував на все це перш ніж покинути Єгипет, друзі? Думаю, що ні. Я думаю, що Моїсей не розраховував на те, щоб таку велику машину тягнути за собою. Але Моїсей повірив Богу. Але Моїсей довірився Богу. Але Моїсей зробив крок віри, який насправді для нього був завідомо провальний. Але він 40 років віру йшов з Богом для того, щоб вивести свій народ з єгипетського полону. Хочу, друзі, декілька уроків життя сказати про Моїсея, фінальних, які насправді мають прозвучати для нас. Декілька фінальних уроків життя Моїсея, які хочу залишити сьогодні для вас, для кожного з вас, хто сидить в цьому залі. Можливо, ви сидите в цьому залі сьогодні і думаєте собі, Господи, до чого ти мене кличеш? Господи, до чого ти мене закликаєш сьогодні? Який, можливо, крок віри я маю зробити сьогодні в своєму житті? Я хочу залишити для вас декілька уроків, які стануть практичним відображенням того, як Бог працює сьогодні з вашим серцем. І так, урок номер один, друзі. Урок номер один – це глибока віра. Моїсей, друзі, він мав глибоку віру. Моїсей, друзі, він мав глибоку віру, яка була в його серці, в його житті. Моїсей мав цю глибоку віру, коли прийде Ісус, чи знайде він віру сьогодні на землі, друзі. Коли прийде Ісус, чи знайде він віру на цій землі? Сьогодні ми зайняті своїм життям, друзі. Сьогодні ми зайняті бізнесом, роботою. І це все добре, і це все має місце. Але, друзі, я так би не хотів би, щоб ми прожили своє життя, просто проходивши в церкву, просто проіснувавши, просто провідвідувавши домашні групи. Нам потрібний крок віри. Чому сьогодні немає людей, які готові брати відповідальність на себе? Чому сьогодні так мало людей готові брати відповідальність за церкву, брати відповідальність за якийсь новий виклик в служінні? Чому сьогодні так мало людей, які готові їхати на місію? Чому сьогодні так мало людей, які готові поставити на кону кращі роки життя і віддати їх для Бога в церкву? Чому? Тому що насправді не вистачає нам інколи цієї віри. Але глибока віра, яка була в житті Моїсея, вона дала йому шанс, друзі, дала йому можливість насправді зробити цей неймовірний крок, який був в його житті.
Я пригадую, друзі, історію, яка була в моєму житті, і коли рік тому назад, друзі, я заходив в депутатство, я розумів, що переді мною виклик, маса насправді таких дорікань в мою сторону, маса насправді критиків в мою сторону. Нащо ти це зробив? Нащо ти це залишив? Але, друзі, оглядаючись рік тому назад, я хочу вам сказати, що Бог зробив дивовижні чудеса в моєму місці. Бог зробив дивовижні чудеса в моєму місці. І я сьогодні скажу, що ця глибока віра, з якою я приходив тоді, друзі, в депутатство, вона зробила неймовірну роботу. І ось декілька свідоцтв, друзі, які я хотів би вам сказати, що відбулися в моєму місці за рік часу, коли ми почали працювати. Перший важливий момент, друзі. В нашому місці ми відновили християнську етику всіх навчальних закладів, друзі. Ми відновили християнську етику у всіх школах. Ми зібрали директорів шкіл, ми зібрали завучів виховних робіт. І коли ми їх зібрали, сидів міський голова, сидів я, він мені каже, ти маєш нести цінності в наше місто. І ось нашим указом було прийнято рішення, що в всіх школах нашого міста ми маємо знову почати викладати християнську етику і основи сім'ї для 10-11 класів. Основи християнства для початкових класів. Це була велика перемога для нас. Я пам'ятаю, далі, друзі, ми рухались наступними моментами, і ми розуміли, що нам потрібно рухатись в напрямку профілактики дітей. Коли я був ще молодшим, ми мали від школи до школи заходи з учнями для того, щоб мати профілактичну роботу з ними. І ось я поставив питання, Господи, як зробити так, що все моє місто, всі 35 тисяч дітей, які навчаються в моєму місті, вони чули добрі речі. І ось ми зібралися з командою. Я зібрав собі велику команду людей. І кажу, друзі, ми повинні розробити програму, яка допоможе нам мати виховні роботи у всіх навчальних закладах міста. Півроку ми працювали над цією програмою. Півроку ретельної роботи. Півроку ретельного праці. І ми зробили цю програму. Тиждень тому назад, друзі, два тижні тому назад, на одній з сесій ми прийняли програму, яка називається «Програма виховних робіт для всіх луцьких шкіл міста Луцька». Це говорить про що, друзі? Про те, що сьогодні в кожній школі, в кожному класі ми маємо людей, які приходять і які працюють з дітьми з 14 темами. Наприклад, правда про алкоголь, правда про наркотики, правда про куріння, азартні ігри, лихослів'я і багато дуже серйозних тем, які ми піднімаємо з дітьми. Хто ці люди, що займаються ними? Троє людей, християн, погодились взяти на себе цю відповідальність. І я розумію, Господи, нам потрібно взяти цих людей не просто так, а на роботу. Вони мають працювати як робочий графік для того, щоб це робити. Я шукав відповідь, Господи, де мені взяти кошти, щоб це зробити? Я не встиг в бюджетний рік закласти їх для того, щоб ми мали можливість їм платити працю. Але один із ефірів, я пішов на один з каналів нашого міста, і цей ефір подивився один чоловік. Він послухав уважненько все те, що там відбувалося, і він кличе мене на розмову і каже, слухай, я почув те, що ти говорив, каже. Я хотів би якось долучитися до цієї справи. Цей чоловік, друзі, він не є віруюча людина, він є прихожаном якоїсь церкви протестантської. Але він покликав мене на розмову і каже, слухай, рік тому назад мій батько, каже, будучи дуже заможним чоловіком, каже, я бачив, він помирав, і йому не помогли ні гроші, ні зв'язки, ні особлива влади, яку він мав. Я просто бачив, як він гаснув. І я прийняв рішення для себе. Мій тато вже помер, каже. Але я прийняв рішення для себе, я не хочу прожити життя просто так. Я хочу щось робити. Каже, ти знаєш, в мене достатньо коштів в житті. Я, каже, можу купити собі ще один мерседес. Але він мені не треба, каже. Давай щось будемо робити. І ось він взяв трьох людей на зарплату. І сьогодні троє людей на зарплаті в нашому місці працюють від школи до школи для того, щоб нести дітям нормальні цінності. Хіба це не Бог діє так? Коли церква мала би відповісти на потреби міста, коли церква мала би стати добрим тилом для міста, і вона цього не робить, Бог відкриває можливості за межами церкви. Бог відкриває можливості в людей, які начебто не мали би цього робити. Бог починає діяти, робити свою роботу. В нашому місті і в нашій Україні, друзі, статистика 2020 року показала, що ми маємо 62% розлучень в Україні. Уявляєте, друзі, коли настав кризис сімейного життя, люди на карантин були закриті вдома, багато людей зрозуміло, що їм не по дорозі. Якось втікали на роботу вранці, якось довше затримувались на роботі. А ось тут карантин, всіх закрили. І скажу вам, що коли всіх позакривали, багато пар після цього розлучилось в Україні. Я не знаю, як в Сполучених Штатах, в нас багато людей розлучилось. Тому що люди зрозуміли, що вони жити не можуть разом.
І ось я приходжу до нашого мера, кажу, слухай, у нас проблеми з розлученням. Наприклад, сусіднє місто біля Луцька, можливо, багато хто знає, місто Рожище. Попередня статистика говорить про те, що в місті за рік уклали 127 шлюбів. Це невелике містечко. 127 шлюбів уклали, 103 розлучилося. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми переживаємо тотальний кризис сім'ї і цінності сім'ї як інституції. Я прийшов до міського голови, кажу, слухай, нам потрібно щось робити з цим. Він каже, ти знаєш відповідь на це питання? Я кажу, так. Я зібрав людей, які активно займалися сімейною роботою. Ми знаємо, що при наших церквах дуже багато людей займається сімейним консультуванням. Я подумав, Господи, у мене є велика мрія. Я хотів би, щоб в моєму місті люди, коли одружувались, вони отримали опцію проходити дошлюбну підготовку від міста, від управління сім'ї. Але цю підготовку мають робити правильні люди. І ось ми пішли до управління сім'ї, молоді, спорту. Ми зустрілися з спеціалістами, ми зустрілися з експертами, ми зустрілися з нашими людьми. І я говорю з однією сім'єю, яка все своє життя посвятила людям, особливо сім'ям. Я їм кажу, слухайте, чи не хотіли би вийти на рівень всього міста? Вони кажуть, слухай, ми молимося про це 20 років. І ми не знаємо це зробити, тому що закриті двері були. Але, знаєте, на сьогоднішній день двері не просто відкрилися, вони злетіли з завіс просто. Я їм кажу, давайте це робити. Ми зібралися командою, ми півроку готували цього процесу. На сьогоднішній день нам виділено в ЗАГСі велика така площа, кімната, де буде зроблена вже, доробляється ремонт школи сімейного життя. І ось приблизно в перші числа грудня, на минулій сесії, тиждень тому назад, ми проголосували програму школи сімейного життя в місті Луцьку. І тепер кожна пара, яка одружується, отримає опцію пройти дошлюбну підготовку з 12 уроків. Це особлива перемога для нас. На початку грудня, друзі, ми будемо відкриття мати в Луцьку цієї школи сімейного життя. Поки що це єдина школа сімейного життя в місті на всю Україну. Чому, друзі, це важливо робити? Чому важливо бути там? Тому що Бог має свої плани до тебе. Чи міг я це зробити, будучи пастором і проведучи з кафедри в церкві? Ні. Чи міг я впливати на ці процеси? Можливо, якось. Але напевно, що ні. Але коли ти є там, коли ти є носій доброго світла, доброго свідоцтва, тобі люди вірять, вони бачать потребу. Світ не такий поганий інколи, як ми його робимо, друзі. Сьогодні ми маємо унікальні можливості відкрити дверей, в них треба зайти просто. І ось саме тому я є там. І саме тому, друзі, я є там, для того, щоб нести цю Євангелію. Ще багато є історій, які я не можу розповідати в ефірі, але скажу, друзі, одне, що Бог робить свою роботу. Бог робить свою працю. Бог не змінився. Бог робив чудеса в житті Мойсея. Він робив в житті Ісуса. Він робить в житті кожного з нас. Велике питання, чи ми розуміємо Божий поклик у нашому житті. Другий важливий момент, урок житті Мойсея, це було смиріння. Мойсей був лідером з великої букви. Ніхто за всю історію ніколи не вів таку кількість народу. Але Мойсей при такому великому статусі, при такому великому лідерстві, він смирявся перед Господом. Він мав смиренне серце. Це був найскромніший зі всіх лідерів всієї історії, так говорить Біблія. Мойсей, він мав смиренне серце перед Богом. Бог завжди гордим противиться, а смиренним дає благодать, друзі. Коли, друзі, великий Бог діє через маленьких людей, є великий результат. Коли великі люди вважають, що вони великі, Бог ніколи не буде діяти. Останній, передостанній урок, друзі, це було біль за свій народ. Йому боліло свій народ. Я дуже дякую вашій церкві, що вам болить за людей, які потрапляють в вашу церкву. Це говорить про те, що ви на правильній дорозі. Чи будуть вас за це критикувати? Так. Чи будете ви переживати різні розмови? Так. Але це комплімент в вашу сторону. Це говорить про те, що ви живі. Це говорить про те, що ви маєте плід певний. Робіть це надалі. І останній момент. Це є розуміння кінцевої цілі свого служіння. Друзі, є момент, який ми оцінюємо тут на землі, коли ми щось отримуємо. Але є момент чогось особливого, яке насправді чекає нас там в новому небі. Коли ми станемо перед Господом, лице в лице, очі в очі, і ми будемо дивитися на нього, і Господь спитає нас за наше життя. Я дуже хотів би, щоб нам не було соромно опускати свої очі, казати, Господи, протратив життя, проїздив, вікенди,
почили хорошо, прожили хорошо, будинок був гарний, сім'я була гарна. Але чи насправді ось ця ціль і мотивація для життя? Бог кличе тебе до більшого в житті. Бог кличе тебе до чогось сильнішого, могутнішого. Можливо, ти сидиш сьогодні і думаєш, Господь тебе кличе до якоїсь служіння, яке ти раніше ніколи не робив. Подумай над цим. Можливо, Бог тебе кличе до того, що ти почав щось нове. Можливо, Бог призиває тебе до більш відповідального служіння. Відгукнись на цей поклик. Я знаю, що Бог працює з твоїм серцем. Там, де ти є, на своєму місці, стань вірним Богу. І Він неспроможних, але вірних робить великими людьми. Друзі, роблячи висновок всього того, що я сказав, я хочу залишити виклик для кожного, щоб ти розумів і відчував поклик служити Богу і рости, і не зупинитися. Я хочу сьогодні звернутися до двох категорій людей. Перша категорія людей – це є люди, які багато років є в церкві. Можливо, ти сидиш і знаєш своє місце в церкві. Не просиди своє життя на церковній лавці. Зроби крок віри по відношенню до Господа. Почни молитися, щоб Бог почав робити по вірі чудеса в твоєму житті. Почни діяти по відношенню до Господа. Якщо ти багато років, тобі треба особлива посвята. Я декілька разів в своєму житті посвячував себе Богу. Я проходив до нього і казав, Господи, я хочу посвятити своє життя. Я хочу, щоб мій фокус не збився, щоб кращі роки життя були тобі посвячені. Щоб кращий період мого життя був тобі посвячений. Я хочу віддати тобі краще, Господи. І, друзі, зробіть це ви в своєму житті. І друга категорія людей – це є люди, які, можливо, ви знаєте багато про Бога, ви попали в церкву, може, ви діти віруючих батьків, можливо, випадково потрапили в цю церкву, а можливо, ви просто тут декілька раз були. Друзі, ви знаєте, є велика різниця знати про Бога і знати Його особисто. Є велика різниця називатися християнином і ним бути. Можна хрест мати на грудях. Можна, друзі, бути в дитинстві хрещеним. Можна мати це ім'я християнин, але нічого не мати спільного з християнством. Тому є велика різниця знати про Бога і знати Його особисто. Я хочу вас запросити, щоб ви познайомились з ним особисто. І це особисте знайомство з Христом відбувається через покаяння. Ми так називаємо цей момент. Це той момент, коли ми усвідомлюємо свою гріховність. Тому що Біблія говорить, що всі згрішили, позбавлені слави Божої. Це є той момент, коли ми схиляємося на коліна перед Богом, кажемо, Господи, прости нас. І це є той момент, коли ми приймаємо рішення йти за Богом. Чи будемо ми помилятися? Так. Чи будемо ми падати? Так. Але це є рішення йти за Господом. І я хотів би, друзі, щоб ви збагнули і зрозуміли, що Бог почне діяти у вашому житті після першого серйозного рішення в житті прийти до Нього і бути з Ним. Друзі, ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо дякувати Богу за це гарне служіння, яке ми мали. Ми будемо кликати до Нього. Ми будемо взивати до Нього, будемо прославляти Його в наших молитвах. Але, друзі, хочу сказати, що хтось із нас в цьому залі першим зустрінеться з Богом. Я не знаю, хто це буде, друзі. І не обов'язково, що вам було сьогодні за 70 або 80 років. Останні реалії життя показують, що вік не грає ролі. Ми всі стоїмо в черзі за смертю. Тільки ніхто не знає, хто за ким. Ми як джентльмени всіх би пропустили. Але ми не володіємо часом. Тому, друзі, я хочу закликати вас, не втрачайте час. В календарі є лише одна дата для проповіді вам, і це сьогодні. Це сьогодні. Тому, друзі, ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо дякувати Богу. Я хочу помолитися за вас. Після молитви ми будемо співати. Якщо в нашому залі будуть люди, які хочуть сьогодні покаятись, або в нашому залі будуть люди, які хочуть сьогодні зробити крок віри до Господа і посвятити Йому своє життя, під час пісні, яка буде звучати, ви можете прийти наперед, і пастор з вами помолиться, ви будете мати таку можливість. Тому, друзі, давайте ми будемо кликати до Господа і будемо молитися. Давайте ми піднімемося і помолимося. Господи, я хочу поклонитись Тобі в цей ранок. І хочу віддати Тобі всю славу, честь і хвалу. І хочу Тобі сказати, Господи, я недостойний нічого, Господи, великого і особливого. Я маленька людина, але Ти великий Бог, який може зробити дивовижні речі в моєму житті. Я хочу, щоб чудеса, Господи, Твої не змінювались і не змовкали в моєму житті. Господи, я хочу бути вірний Тобі. Господи, так багато викликів Ти давав в житті, які мені не подобались. Але, Господи, оглядаючись назад, я розумію, що Ти був зі мною. Моя молитва сьогодні за всіх людей, хто нас зараз дивиться в трансляції, всіх, хто є в церкві. Можливо, люди відчувають боротьбу перед чимось, виклик якийсь новий в житті. Почати звіщати Євангелію про Тебе. Можливо, служити комусь. Можливо, взяти якусь нову відповідальність. Господи, я не знаю серце людей, Ти знаєш, Господь. Я молю, попрацюй з серцем кожного,
щоб ми всі були готовими не боротись з Тобою, а взяти цей виклик і піти разом з Тобою. Господи, моя молитва за людей, які, можливо, є в цьому залі і по той бік екрану, які не пізнали ще Тебе. Вони просто знають про Тебе, але ще не знають Тебе особисто. Не дай спокою таким людям. Дай їм, Господи, покаяння. Дай отримати найбільше, що можуть вони отримати на цій землі, це спасіння. Нема ні в ким іншим спасінням, бо під небом немає іншого імення, даного людям, які ми спаслися, крім імені Твого, Ісус. Тому, Дух Святий, дій в житті людей, працюй в серці людей, і нехай Твоя могутня рука торкається людей і дає плід для слави Твоєї. Поклоняюсь Тобі, віддаю Тобі славу, честь і хвалу. Ти великий, люблячий, добрий, незмінний, триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Живой воды твоей. Мы жаждем.
Тебе мы превозносим, поклоняемся Тебе мы превозносим. Славим имя Твое, Господь, превыше небес. Превозносим, поклоняемся Тебе, превозносим. Поклоняемся Тебе, превозносим. Славим имя Твое, Господь, превыше небес. Превозносим, поклоняемся Тебе. Друзі, ми раді тому, що ми були разом в спілкуванні. В нас ще є два моменти. По-перше, в нас є Мері Іванова. Ти в залі десь тут є, ти чи тебе немає? Мері, немає. Ми поздравляємо тебе з днем народження, благословляємо тебе і раді, що ти є в церкві джерело життя. І в нас є ще один момент. Тут приїхали троє нових людей прямо з автобуса з Лос-Анджелеса, з Мексики. У них ні жилья, ще ні остановки, ні їди, нічого нормального. Вони приїхали на парасольку і попали прямо к нам от на второй день праздника. А це Антон, Антон і Антоніна. Ребята, ну виходите сюди, ж вас люди просто увиділи, познайомились. Вони перший день, да, привіт їм. Ребята з Росії, перший раз здесь. Ви не пугайтесь, це все українці, але не нормальні українці, да. Значить, ми дуже раді, що ви приїхали сюди. Друзі, вони потребують нашої допомоги сьогодні. Завтра у них уже все буде своє. А от сьогодні вони потребують нас. Прямо з автобуса кажуть, опоздали на парасольку. Я кажу, не опоздали. Ми парасольку два дня празднуємо, вчора і сьогодні. Так що у нас все нормально, все по плану. Подивіться на них. Подойдите после служения, познакомьтесь, заберите к себе, кто может взять на первое время, чтобы они у кого-то остановились, было бы классно. Антон и Антонина семья, Антон, да, просто друг, короче, усыновленный сын тоже. Просто друг, да, вы можете подойти, познакомиться, узнать побольше. Мы очень рады, что вы здесь. Мы вас еще не знаем, мы уже вас любим. Поэтому мы для того, чтобы вам здесь помочь вот на старте, такой рывок сделать. А потом годика 3-4-5, когда вы уже будете миллионерами, ну нормально, когда приживетесь, то тогда, в принципе, вы уже не будете нуждаться в нас. Но все равно мы рады всегда вас видеть, поэтому подтягивайтесь, будьте с нами в общении. Хотели просто помолиться о вас, чтобы Бог благословил вашу эту новую страничку в жизни. В Америке есть очень хорошая вещь. Три вещи. Коротко, ясно и понятно. Надо окружить себя хорошими друзьями, которые лучше, умнее, чем я, чем ты. Для чего? Чтобы было куда тянуться. Твое общение, среда твоя, она показывает, куда ты дальше будешь двигаться. Второе. В Америке очень важно иметь семью, потому что когда ты жена, то еще есть дети, меньше налогов платишь. Поэтому, Тон, готовься. Значит, у тебя есть... А, ты женатый тоже. Все, значит, все будет нормально. Значит, очень важна семья. И третье, очень важна здесь работа. Поэтому... Друзья уже у вас есть, семья уже у вас есть, а работа, я думаю, что все остальное будет и будет нормально. Бог, мы благодарим Тебя за хороший день и благодарим Тебя, что мы можем поклоняться Тебе. Мы любим Тебя и мы благодарим за нашу страну, за наш город и спасибо Тебе за новых иммигрантов, которые приезжают. Когда-то и мы так приехали, и нас встречали, и нам помогали, а сегодня для нас честь помочь им. И сегодня, Господь, мы просим Тебя, чтобы Ты благословил Антона с Антониной и Антона, для того, чтобы это чистый лист, новый старт, новая ступенька, новый этап их жизни, они были легче для них, чтобы они были окружены людьми, которые смогут помочь им. И этих людей в их жизнь пошлешь ты. Поэтому мы благодарим тебя, что ты привел их сегодня сюда. И просим, благослови их физически, духовно, физически, духовно, морально и финансово. Во всех сферах их жизни. Во имя Иисуса Христа мы молимся о них. Услышь нашу молитву. Аминь. Друзья, витайте один одного. Всем гарний час, гарного обіду. Познайомтеся з нашими друзями, і ми вас чекаємо ввечері на служінні.